Вітаю усіх, хто нас дивиться. В ефірі новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні об 11-й годині архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор підписав указ про перехід громади села Мусорівці храму Покрови Пресвятої Богородиці до Православної Церкви України. За словами секретаря релігійної громади села Ніни Фейцарук, вчора на зборах 61 із 62 присутніх парафіян проголосували за перехід. Якщо говорити про цю громаду, то її історія, в її історії це вже не перше намагання утворити українську парафію, тому що ще 10 років тому, коли було побудовано новий храм, громада хотіла прийти в українську церкву. На жаль, тоді під певним тиском і певних сил цю громаду не допустили до цього переходу, хоча частково громада тоді розділилася і частина залишилася в старому храмі разом з українським священником, інша частина в новозбудованому храмі оцих 10 років служила з священником російської церкви. Це можна навіть назвати, що це воз'єднання громади, яка була оці 10 років розділена. Секретар релігійної громади Ніна Фейцарук повідомила, що у цю громаду села Мусорівці входить близько 100 осіб. За словами архієпископа Нестора, після надання Томосу з Російської до Православної Церкви України, на Тернопільщині перейшли 14 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори й проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної Церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Сураш Шумського району. 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збаразького району. 4 лютого до Православної церкви України приєдналися також релігійні громади сіл Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. 5 лютого до Православної церкви України перейшла громада села Мирове Шумського району. 6 лютого громада села Людвище Шумського району. 11 лютого до Православної церкви України перейшла громада села Мусорівці Збаразького району. Шістдесят фахівців обласного центру зайнятості, які з 1 січня виконують функції кар'єрних радників, допомогли знайти роботу 459 безробітним. Новизна у співпраці полягає у тому, що разом з пошуковцями роботи кар'єрні радники укладають індивідуальні плани, у яких покроково вписують, що робитимуть для того, щоб знайти місце роботи. Одна з фахівців центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника, каже, така співпраця значно ефективніша. В цьому плані є обов'язки як кар'єрного радника, так і обов'язки клієнта, тобто того самого безробітного. Кар'єрний радник зобов'язується, це теж стимулює виконувати краще свою роботу. Той самий пошук роботи, інформування про вакансії, направлення до інших спеціалістів, на семінари, профорієнтаційна робота. Одним словом, комплексно надання всіх послуг, які надає центр зайнятості. Відповідно, в той же час, до освіти, професійного досвіду, до того самого профілювання результатів, що ми йому зробили. А пошуковість роботи, відповідно, зобов'язується виконувати те, що йому пропонує кар'єрний радник, тому що він підписався під тим, що він погоджується на ті всі послуги, які надає служба зайнятості. Відповідно, він і повинен їх і виконувати. Більше розповімо о 17-й годині. Також слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви бачите на екрані.
Прочитай книжку, передай іншому. Така акція розпочалася сьогодні в обласній бібліотеці для молоді. Вона присвячена Міжнародному дню дарування книг, розповіла бібліотекар Тетяна Кривокульська. Впродовж 4 днів тернополяни можуть долучитися до акції і подарувати книжку бібліотеці. Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газелишин, який написав 2 книги про жертв ядерних випробовувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію. Прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжочок, багато книжочок є ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО. От, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Ця акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книги один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Також ми долучаємося до цієї акції і пропонуємо нашим читачам, користувачам та будь-яким людям приносити книги, залишати їх в нашій бібліотеці, щоб вони знайшли нового читача. Після того, як книжки опиняються у книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Одноднорічний водій автомобіля «Ауді», житель обласного центру, який учора потрапив у ДТП на вулиці Живова, зараз перебуває у медикаментозній комі, повідомив головний лікар швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Учора о 20 годині 20 хвилин у Тернополі на вулиці Живова водій не впорався з керуванням і в'їхав у дерево. В автівці також перебував 23-річний пасажир, житель села Переволока Бучицького району, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Водія із закритою травмою грудної клітки, переломом ребер, струсом головного мозку госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. Пасажира із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, січеною раною лівої брови доправили в університетську лікарню. Об 11 годині його направили на амбулаторне лікування, повідомив Ярослав Чайківський. І до новин спорту. Тернополянка Юлія Малахова посіла 2 місце на 1-му всеукраїнському жіночому турнірі зі снукеру, який відбувся у Кропивницькому. У ньому взяли участь 20 більярдисток з Києва, Тернополя, Знам'янки та Кропивницького. Хто переміг на турнірі, Олександр Сметанко розповість. Це відкриття жіночого турніру в Академії снукеру Кропивницького. Це вперше в Україні відбувається рейтинговий турнір зі снукеру серед жінок. І мені дуже приємно, що саме в Кропивницькому наша академія приймає. Це серія рейтингових турнірів для визначення найсильнішої снукеристки за регіонами. Протягом року буде 3-4 етапи. Зараз використовуємо 4 столи. Вік учасниць не обмежений. Я думаю, десь з 12 років можна приїздити на такі турніри. Також є дівчата, які вперше приймають участь в подібних змаганнях. Я вперше приїхала з Києва на змагання, і мені дуже цікаво було познайомитися з кимось. У мене ще низький рівень. Я люблю змагатися, але трішки я завжди проігрую. Це вирішальний поєдинок 2 чемпіонок України серед дівчат. Ось так Маргарита Лісовенко з Кропивницького перемагає тернопільчанку Юлію Малахову і стає першою переможницею турніру. В нашій академії мені грати зручніше та легше, ніж на виїзді, тому що тут знайомі столи,
атмосфера. Мені допомагає перемагати змагальний досвід і концентрація на кожному ударі. На снукерських змаганнях я не вперше, але в Кропивницькому. Я раніше їздила на російський вид більярду. Тут досить непоганий рівень, рівень турніру. Мені подобається. Наступні всеукраїнські змагання відбудуться 8 березня. Місце проведення федерація визначає – це буде Київ або Кропивницький. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади, сніг із дощем, вітер південний від 3 до 5 метрів за секунду, температура повітря вранці від 1 градуса морозу до 0. І ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть від 2 до 3 градусів вище 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На цьому у мене все. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться о 17-й годині, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре.